Це перший поверх їдальні церкви священомученика Йосафата. Тут жінки облаштували цех по підготовці продуктів, також тут варять вареники та печуть голубці. Марія Шестопалка 25 років працювала кухаркою. Зараз вона дає поради іншим волонтерам. В даний момент я сьогодні вже своїми дівчатами зробила 20, 40, 60 літр наліплених готових голубців. Зараз вони будуть, вже закладаємо до п'єца. Дівчата роблять вареники. Вареники ми розтягаємо, що там десь до сьогодні до 45 відер. Картоплі заготовки стільки зроблено. Сьогодні ми ще зробили корейську моркву. Морква по-корейськи 20 літр. Відра запакувані. Перепакували тут ці помідори. Люди дали нам огірочки, ми їх переклали в бутилки, щоб менша була вага на автоперевезення. Ми спимо в теплих подушках, в окопах. Зате ми з любов'ю хочемо вам дати смачненьку, щоб ви відчули домашню кухню, домашнє тепло мами. Галина Гичпан місить другу партію тіста. Ми маємо муки десь 300 кілограм, але тут десь я використала, не знаю, кілограм 5, може 6. 8. Може 8. Так, 10 яєць так. І 0,5 олії. 10 яєць, десь пів літри олії, трошки солі, так на око. І гаряча вода. І гаряча вода. Це другий поверх їдальні. Тут 8 жінок роблять вареники. Ганна Дудар розповіла, працюватимуть до опівночі. То тягнеться довго, то буває, що якщо багато є роботи, то може бути і до 10-ї, і до 11-ї години вечора. То вже одиниці лишаються до пів першої, як треба навести порядок і помити каструлі. А в основному до 9-ї, часом буває, що до 10-ї години ліпимо вареники. Марія Олійник каже, намісили 30 кілограмів тіста. Хочемо того тісто виробити. Якщо ми виробимо, скільки людей прийде, ми тоді ще домішуємо. Барабольки ми на кілограми не знаємо, але дві каструлі 40-літрових ми наварили. Ту бараболю ми давали, цибулю жарили, трошки капусти відварували і дали трошки жиру, бо то картопля пісна, воно який той вареник буде. Передадуть першу партію домашніх страв для учасників російсько-української війни 2 листопада, розповіла Марія Шестопалка. За її словами, наїдки на схід вирушать вже в 58-й раз. Марія Котенко, Марта Журавель. Новини на Суспільному. Тернопіль.